Сьогодні на авіаційному полігоні Павурськ, який знаходиться на території Волинської області, ми продовжуємо командно-штабне навчання «Земитіль-2022». Сьогодні екіпажі як бомбардувальної, так і винищувальної авіації відпрацьовують на полігоні групові удари з використанням авіаційних засобів ураження 250 і 500 кг. Це досить потужні засоби, які призначені для знищення броньованої техніки. І ціль сьогодні була на полігоні – це колона танків на марші, а також ураження живої сили разовими бомбокасетами. Льотчики всі тренуються, у когось виходить краще, у когось гірше, але всі цілі сьогодні були уражені і результати також проаналізовані.